Вечір в окупованому Старобільську. До таких картин місцеві, вочевидь, уже звикли. Рашисти гатять в бік українських військ. Судячи з відео, не зовсім вдало. Саме ліпі відірвалося. У пабліках люди повідомляють про рух техніки і живої сили противника у бік Сватового. Саме там ворог будує лінію оборони, але чи вдасться? Мало не щодня у цьому та інших районах українські захисники відправляють на той світ склади із боєкомплектами та самих окупантів. Мобілізація в окупованих територіях триває, паралельно із псевдореферендумами. Дільниці на вулицях – просто неба. У складі пересувних виборчих комісій, які ходять під'їздами та будинками для голосування, обов'язковий елемент – амбал зі зброєю. В росіян відсутні списки населення, яке залишилося в окупованих містах, проте вже є явка у 45%. За всім цим на всю Луганщину спостерігають лише 5 осіб, які отримали акредитацію міжнародних. Зокрема, з Білорусі та Камеруну. Місцеві чи дійсно звідкілясь приїхали, не так важливо. Але і вони не здогадуються, скільки населення насправді залишилося в регіоні. А це референдум для полонених в Оленівці. Тих, хто народився на Донеччині і захищає Україну, ворог змушує голосувати за приєднання до Росії. Як, власне, і мирних мешканців, що зосталися на окупованих територіях регіону. Голосування під дулами автоматів – це ознака слабкості і страху. Росіяни бояться і правильно роблять. Все окуповане відвоюємо. Всі, хто сьогодні вийшов на акції, повернуться у рідні міста української Донеччини. На лінії фронту противник теж казиться. Обстрілюють позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, ведуть повітряну розвідку, намагаються відновити втрачені позиції на окремих напрямках. Ворог продовжує гатити з танків, мінометів та ствольної артилерії. Напередодні удари зафіксували на Краматорському і Бахмутському напрямках, також у Авдіївці, Водяному та Мар'їнці. Загинуло 2 людини, 8 поранені. Рашисти намагалися наступати, але марно. За добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка та Первомайське. Ось так після рашистської навали виглядає Яцьківка. Правоохоронці продовжують евакуацію мешканців з гарячих точок. Нещодавно із села, що перебуває під ворожими обстрілами, допомогли виїхати підлітку. Багато руйнувань, відсутність світла, вода, газ і мобільний зв'язок. Життя в селі стало нестерпним. Щоб вижити, хлопцю разом з рідними доводилось ховатися у підвалі. Багато родин виїхали, але матір хлопчика, попри смертельну загрозу, не наважувалася на евакуацію. Я сказав, що нікуди не поїдемо, будемо вдома. Тож юнак вирішив виїжджати сам. Я не встиг доучитися 10 клас. Не вийшло поступити в училище. Спочатку ми так серйозно к этому не отнеслись, тому що було спочатку где-то вдалеке, там, ну, вообще тихо. Потом начало чувствоваться намного сильнее, начались прильоти. Спочатку не було, начались потом прильоти, розбило 2 хати. Оформити документи допомогли ювенальні поліцейські. Нині хлопець у безпечному регіоні. Йому облаштували побут та допомогли із навчанням. Евакуювали до родичів і молодшу сестричку. Сестричка. Евакуювати дітей закликають і інших мешканців Донеччини, які досі не наважилися на цей крок. Я би сказав, щоб вони не терпіли цього всього, щоб вони уїжджали, брали своїх батьків, уговорювали, якщо вони не хочуть, і виїжджали. Щоб вони не терпіли і не смотрели, що буде далі. З вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.